Дякую. Дякую. І наступна наша учасниця – це Дарина Бродська, місто Нетішин. Будь ласка. Скажи, будь ласка, скільки тобі років? Мені 14 років. 14 років. І яка буде перша пісня? Хоч. Добре. Успіхів. Дякуємо. І наступна пісня. А моя любов. Будь ласка. Країна сонця і добра, там заграй, музику грай,
просто заспівай. І твоє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе, більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Дякуємо. Спасибо. Ну що ж, і ми переходимо до оцінок. Перша оцінка – техніка вокалу. 11, 10, 10, 10, 11. Друга оцінка – вокальні можливості. Діапазон темброве забарвлення. 11, 11, 11, 11. 11. Третя оцінка – музичний матеріал та відповідність віковій категорії. 11, 11, 9, 11, 10. Четверта оцінка – виконавська майстерність, артистизм. 11, 10, 10, 10, 10. Та п'ята оцінка – загальне враження від виступу. 11, 10, 10, 10, 11. Дякуємо. А зараз у нас на черзі